Як то кажуть, двічі в одну річку не війдеш. Але Славкові вдалося. Що чекає на фракцію «Голосу» після відходу Вакарчука? Та чи спеціально Олена Зеленська захворіла на коронавірус? Про це та інше говоритимемо сьогодні. Привіт, я Юлія Малеєва, і це постшоу проєкту «Говорить Великий Львів». Склав депутатський мандат. Цього тижня львівський співак Святослав Вакарчук достроково покинув парламент. Вже вдруге він намагався знайти своє покликання у політиці. Навіть давав доволі щедрі обіцянки перед останніми виборами. Ми йдемо в українську політику всерйоз і надовго. Але вдруге оперативненько злився. Як зазначає сам Вакарчук, просто його місія як політика вже виконана. Він привів у парламент нові обличчя – професійних та патріотичних людей. Але чи не стане таке рішення співака цвяхом в домовині партії «Голос»? Так, ми розуміємо, що така яскрава особистість, як Святослав Вакарчук і його залучення, додавало нам великої підтримки. Святослав був людиною, яка дійсно привела нас і мене, в тому числі, у політику і у парламент. Але зараз прийшов час судити за результатами нашої роботи. Саме тому, наближаючись до місцевих виборів, ми будемо працювати ще більш активно. Святослав Вакарчук залишається членом партії і буде допомагати партії, в тому числі на місцевих виборах. Тому так він буде долучатися до агітації. Тому не плутайте, як будете бачити на бордах обличчя Славка. Це не афіша його концерту, а передвиборча агітація. Нам зараз дуже потрібна ваша підтримка. Навіть маючи такий козир, як Святослава Вакарчука, «Голос» всього за один рік примудрився неабияк втратити електоральну підтримку. Та зараз пасе задніх у рейтингу. І як показало соціологічне дослідження, партію не врятує навіть Славко Вакарчук. Він привів людей без досвіду, часто густо без життєвого досвіду і без політичного досвіду. На жаль, а щоб витримати в тій гризні, яка йде в парламенті, потрібно мати стержень, потрібно мати дух і потрібно мати життєвий досвід. На жаль, у них цього не було і немає у більшості з них. Я не бачив ні одної законодавчої ініціативи з «Голосу». «Голосу» нема. Він здувся, тільки зайшов в парламент. Жодної законодавчої ініціативи, жодної послідовної якоїсь позиції абсолютно немає. Виступів з трибуни чітких. Ви кажете пропозиції. Пропозиції – це законодавчі ініціативи, а діяльність парламентаря можна судити по кількості законодавчих ініціатив і кількості проведених законів. До місцевих виборів залишилися лічені місяці, а політологи вже прогнозують поразку партії. Проект «Голос». Скоріш за все, мій політичний досвід, як політтехнолога, як політтехнолога, говорить про те, що ми маємо цей проект, очевидно, завершився, і скоріш за все, що на місцевих виборах йому нічого не світить. Я реаліст, я прекрасно усвідомлюю, звісно, їм би вартувало себе відтестувати таки на місцевих виборах, для того, щоб отримати цей політичний досвід на місцевих виборах. Я розумію, що скоріш за все він буде гірким, але це все рівно дозволить сформувати певний кістяк зосередків і в майбутньому, або перерости в щось більш серйозне, ліберально, скажімо, консервативного напрямку партії, тому що, як показує український вже вибори, тобто електорат, тобто ці ж навіть заміри і результати виборів, а запит саме на ліберальну ідеологію в Україні вже сформувався. До речі, партія таки має можливість отримати другий шанс. Ним в парламент прийшли різні люди, ми по-різному до них ставимося, але серед тих, кого він привів, справді є декілька дуже таких чесних, сильних і хороших, і порядних людей. І мені б дуже хотілося, щоб ми об'єдналися в одній політичній силі, або принаймні в одному політичному союзі національно-демократичних сил, щоб Славко Вакарчук теж підтримував це об'єднання. Ми би
зробили раду, об'єдналися із голосом, і з багатьма іншими національно-демократичними силами, ну, в такий єдиний фронт, щоб подолати те, що відбувається зараз. І справді, замість того, аби вічно хреститися, краще б усі об'єдналися, бо внутрішній конфлікт всередині країни лише відтерміновує таку довгоочікувану перемогу над Росією. Напишіть нам в коментарях, чи змінилося ваше ставлення до голосу після такого вчинку Вакарчука. Чи будете ви підтримувати цю партію і надалі? Чекаю на ваші відповіді. Пам'ятаєте солоденькі фоточки однієї пари? Період закоханості триває півроку рік. І, схоже, романтично-букетний епізод політичних стосунків остаточно вичерпав себе. І пішли розмови про розбиті мрії. Ми пройшли там довгий шлях на президентській компанії. Ми працювали єдиною командою. Мені здається, що влада для нього не корисна. Для його особистості. Вона його сильно змінює. Оскільки я йшов не за посадою, а за реалізацією мрії, я багато зробив за півроку. Ми з вами і командою сконцентрували демократичним шляхом абсолютну владу Україні, яку ви за 4 місяці перетворили у посміховисько. Мені щиро жаль, що наші мрії про країну щасливих людей, де немає корупції, ви проміняли на теплу ванну для себе і дешеві забаганки непрофесійних і самозакоханих людей, які вами маніпулюють. З повагою, Андрій Богдан. Як гадаєте ви, президент образився на слова про розбазарювання країни не від політичного опонента, а від колишнього соратника? Пишіть в коментарях. І знаєте, навіть якщо він не образився, то вирішив дослухатися. Подейкують на Банковій. Горить вакансія. Давай, що там? Тож, якщо ви знаєте, як змінити країну на краще та маєте багато знайомих, ця вакансія точно для вас. Адже подейкують, що уряду Дениса Шмигаля залишилось недовго. Сумна історія очікує цей склад Кабміну. Є інформація, що президент вже проводить активні співбесіди з ймовірними кандидатами на посаду прем'єр-міністра. Президент шукає з тих, які ще, вибачте, хочуть. Бо фахові люди при таких, коли не існує правил гри, не хочуть йти, а команда монобільшості вже завершилася. Через те, наскільки мені відомо, мова йде з тими людьми, які не входили раніше до команди президента. Ні, вона не може вирішити питання. Ні, дивіться, він вирішує питання, щоб ми з нею працювали по цих питаннях. Правильно? Так, все, так, це зрозуміло. Це буде особисто. Супер. Можливо, просто, щоб дійсно правління, тому що дуже багато в Укрексімбанку проблем з досить важко. Якщо не буде правил гри, і якщо президент на кінець-то не довіриться цій людині, не довірить прем'єр-міністру, а довіри полягає в тому, ще раз кажу, щоб дати можливість сформувати свою команду, і тоді людина буде відповідати за цю команду, нічого путнього в нас не буде. Цього тижня минуло 100 днів роботи уряду Дениса Шмигаля. І, будьмо відверті, час йому випав доволі непростий. Тож виникає запитання, а чи справедливо звільняти його зараз, коли він, по суті, ще не встиг нічого зробити? Спостерігаючи за урядовими ротаціями, кадровими змінами, в мене щоразу виникає думка, що скоро навіть безробітний не схоче брати в цьому участі. За 100 днів можна провести реформу хіба що в колгоспі, якщо ти маєш певний управлінський досвід. Тому я є прихильник... Карантин весь час. Я є прихильник того, що будь-який уряд, який не приходить, виносить програму розвитку держави, затверджується Верховною Радою, і йому надається імунітет мінімум на рік. Потім він звітує, депутати або приймають, або відправляють його у відставку. Якщо хтось з міністрів не справився, нехай несе відповідальність за те, що він не справився з цією програмою держави.
державною програмою розвитку. Ось така моя позиція. Чому? Тому що оця 2-3-місячна зміна міністрів не приводить ні до нічого. І якщо так ще далі буде, то ніхто до цієї влади не піде вже. А чи підтримуєте ви відсторонення чинного уряду? Напишіть нам про це в коментарях. І до теми президентських хвилювань про найближче оточення. Перша леді Олена Зеленська захворіла на коронавірус. А пам'ятаєте, як напередодні сам гарант заявляв, що готовий пройти цей етап на собі? Я хотіла собі пройти цей етап. Ну, хотіли заболіти. Заболіти, да, коронавірус. Ну, чому ж людям було легше? Собрались, я предложив нашим, що давай я заболію, сразу мене ізолюємо на Банковій. Ми, звісно, бажаємо першій леді здоров'я та швидкого одужання. А ви тим часом напишіть нам в коментарях, як гадаєте ви, це було випадкове захворювання чи спланована піар-акція Офісу Президента? Ну і до слова про коронавірус. Зараз Львівщина встановлює антирекорди за кількістю інфікувань. Практично вся Західна Україна має ріст захворюваності, а темпи приросту захворюваності, особливо на Львівщині, на Рівенщині, є вищі значно вже, ніж в інших областях. Ми наблизилися вже там і до Франківська, до Чернівецької області, які найвищу захворюваність. Найгірша ситуація з часом отримання результатів ПЛР-діагностики 2 тижні чи 10 днів, навіть 7 днів, це багато, є у Львові і достатньо велике навантаження є в Києві. Практично більшість областей працює в оптимальнішому режимі отримання результатів тестування. Давайте чесно скажемо, от сьогоднішні показники за вчорашній день 125 хворих. Це що, правдива інформація? 100% ні. Тому що тести сьогодні аналізуються, які були забрані 10 днів тому. А сьогодні я зустрівся з випадком, коли тести, аналізи були забрані 22 травня. До цього часу ці люди вже не то, що перехворіли, вони вже, дякувати Богу, виздоровіли. Тож виходить, що захворілих насправді більше. І розслаблятися зараз не на часі. Тож я хочу звернутися, зокрема, до львів'ян. Продовжуйте носити маски, користуйтеся рукавичками та антисептиками. Не легковажте, адже зараз в інших областях карантин послаблюють. А нам про це ще мріяти і мріяти. А на цьому все. Нагадаю, що «Говорить Великий Львів» переїжджає у нове та ще краще приміщення. Тож зараз ми виходимо у дещо незвичному форматі, але від цього ми стаємо не менш цікавими. Тож підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах та підтримайте мене вподобайкою. І не забудьте наступного четверга о 19:15 подивитися ток-шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалах НТА та Еспресо. Зустрінемось!